Сьогодні серпнева конференція зібрала працівників освіти з усієї громади. На порядку денному нагальні питання. Обговорили все, аби без перешкод почати новий навчальний рік. Присутні на конференції керівники закладів загальної середньої освіти, загальної дошкільної освіти, а також представники профспілок. Ми обговорювали результати навчання попереднього навчального року 2021-2022 та плани перспективи на наступний навчальний рік 2022-2023, а також відзначили тих керівників закладів освіти, які активно допомагали у поселенні внутрішньопереміщених осіб. Підбили підсумки минулого навчального року, який частково відбувся в дистанційному форматі. Працівники управління освіти Хуської міської ради провели соціальне опитування серед батьків, аби визначити, чи задоволені школярі та їх батьки освітнім процесом. Результати продемонстрували на конференції, а також розробили план навчання на новий навчальний рік. Що ми пропонуємо? З 1 вересня навчатися по 30 грудня. Уточнення. Ми виходимо тоді на 91 навчальний день. 14 жовтня – це робочий день, бо в нас воєнний стан продовжено і відповідно до указу усі вихідні дні стають і святкові автоматично робочі. Якщо ми шестиденний робочий тиждень впроваджуємо, тобто одну суботу за понеділок, другу за вівторок, механізм, як ми будемо це робити, я думаю, що Леся Васильівна озвучить. Також обговорили і питання фінансування дошкільних та шкільних навчальних закладів. Як запевняє Олеся Калинич, начальниця управління освіти, воно здійснюється в повному обсязі. Заклади дошкільної освіти і загальної середньої освіти отримують фінансування у повному обсязі. Так, доводилося йти частині наших колективів. Хуська міська рада підтримуватиме освітян і надалі. Сьогодні у вас велике свято. Це старт. Старт нового навчального року. І я думаю, це нарешті жива зустріч із дітками. І подвійне свято, позаяк не всі регіони України можуть розпочати навчальний рік. Але слава Богу, для нашого краю навчальний рік починається вживу, починається нормально. Так що я думаю, що ми будемо проходити навчальний рік нормально, без якихось бойових дій. Піти до якогось рішення або почати той чи інший об'єкт, профінансувати частково, якийсь поточний ремонт зробити. Це все обговорюється і приймаються рішення, тому що фінансова складова і фінансовий зараз ресурс обмежений в зв'язку з війною. Тому, щоб ви не думали, що хтось за маленький заклад, чи то в Лунці, чи то в Заломі, чи то там у Калові, хтось забув, цього не відбувається, бо дійсно дуже плідно і плотно ми спілкуємося в цьому напрямку. Обговорили і питання облаштування бомбосховищ та тимчасових укриттів. Наразі комісія обстежила такі приміщення, і всі заклади освіти Хуської громади розпочнуть навчальний рік згідно з графіком 1 вересня. Комусь було так, що просто будинок не було повитирати, а хтось використав майже 6 камазів піску. Результатом вашої роботи стало те, що всі 100% наших навчальних закладів мають право розпочати навчальний процес з 1 вересня. 90% з них одну зміну. Свої двері школи Хуської громади вже готові відчинити для школярів. Станом на сьогодні у нас у всіх закладах освіти облаштовано укриття, які обстежила комісія з представниками ДСНС. ДСНС підписала відповідні акти і ми з 1 вересня відчиняємо двері для очного навчання.